Continuous Delivery. Останнім часом ви не могли не помітити, що в інтернеті з'явилося багато топіків нових, таких як Internet of Things, Continuous Delivery і мікросервісна архітектура. Також дуже часто на проєктах стикаються з потребою використовувати девопсів і з проблемами оптимізації процесів розробки програмного забезпечення, тому що сучасна модель розробки з використанням клауд-платформ і SaaS-моделі потребує частіших релізів, ніж пропонує, наприклад, Scrum з двохтижневим стандартним періодом релізу. Зараз в інтернеті є велика кількість різних дискашенів на рахунок того, що таке Continuous Delivery. Дехто вважає це одним з варіантом Continuous Deployment, саме варіанту розгортання. Є інші групи експертів, до них і відноситься Мартін Фаулер, які вважають це наступним кроком у розвитку девелопмент процесів сам. І перед тим, як почати щось говорити про Continuous Delivery, я хотів би, щоб ви мене активно перебивали, якщо у вас є якісь релевантні коментарі на рахунок того, що я розказую, або на рахунок вашого експірієнсу з Continuous Delivery, чи Scrum-процесами, чи іншими девелопмент-процесами, які ви використовуєте на ваших проєктах. Спробуємо розшарити наш загальний експірієнс і поділитися найбільш ефективно нашим knowledge-ом. Моя агенда буде включати перший самий скандальний топік, що не так з Scrum. Чому Scrum зараз для деяких команд не дуже оптимальний, і чому Agile став не дуже гнучким, особливо останнім часом після появи Internet of Things. Поговоримо про еволюцію IT, поговоримо про саме Continuous Delivery процес, про еру Internet of Things і як вона вплинула на процеси розробки програмного забезпечення, про вплив нових трендів IT-індустрії на архітектуру програмного забезпечення та про Continuous Deployment, як він використовується в сучасних проєктах, і потім підсумуємо те, про що ми поговорили. Може, в когось є ідеї, які можуть бути проблеми в скрамі, або стикалися з проблемами дуже часто з використанням скрам-процесу? Кайс? Ні, ну скрам-процес то така річ. Якщо його зробити неправильно, то він тобі заважати буде. Тут можна на цю тему дискутувати, я думаю, ще декілька годин з приводу тільки одного цього питання. Ну, в принципі, як? Скрам-процес, мабуть, не дуже зручний тоді, коли доменний, область знань або область, який розвивається проєкт, ну, досить складна. Тобто, якщо ми пишемо там веб-магазин, то всі все розуміють, всі в тому домені досить добре себе почувають, і окей, пишемо і пишемо. Якщо то якийсь складний домен, ну, наприклад, в принципі, той же Internet of Things, тому що він новий, не всі його ще розуміють, і потрібно його зрозуміти. Дуже багато часу йде на такий інвестигейт, на якісь Правильно спайки, побудовано. на якісь дослідження. І тому воно може не дуже добре працювати. Хороший коментар. Те, що я взяв для себе при роботі більше як 7 років з крамом, і те, з чим я стикався, це, по-перше, реліз модель в скрамі. В скрамі по дефолту ми маємо таку модель, що ми повинні кожен спринт постачати готовий працюючий продукт для кастомера, який потенційно може стати, наприклад, MVP або наступним релізом. І часто на проєктах, на соцсерві і взагалі всі компанії стикаються з тим, що не кожен спринт
може стати таким релізом. І не кожен спринт він готовий бути релізнутий як нормальний готовий реліз. І є деяка проблема, наприклад, так само з плануванням, тому що спринти вони були створені в першу чергу в скрамі для того, щоб гнучко планувати, якщо в нас йде рух не в ту сторону. Наприклад, ми паблішнули якийсь реліз якогось спринта, і потім виявилося, що ми робили трохи не те, ми можемо канцельнути якийсь поточний спринт, або, наприклад, якось перепланувати наступні спринти. От, суто заради зручності. 2 тижні, і ми додаємо гнучкості в наш процес, щоб мали час для маніпуляцій. Але в сучасному світі цих 2 тижні недостатньо. Особливо, коли ми маємо SaaS-модель, 2 тижні – це дуже довго. Інколи ми маємо фічі, які ми маємо релізнути вже. Ми маємо їх зробити через 4 години. Це можуть бути нескладні фічі для певного кастомера. Тобто ми маємо SaaS-софт якийсь, ми маємо додати якусь просту функцію, яка потрібна кастомеру вже. В скрамі з'являються різні проблеми з цим, з'являються різні hotfix таски, з'являються різні таски, які не були заплановані, там починається щось викидатися, додаватися і так далі. От, коли є SaaS-процес розробки програмного забезпечення, то в нас виникають дуже часто проблеми з цим. Саме з таймбоксингом ми маємо 2 тижні, і тільки через 2 тижні ми заделіверуємо певну фічу для певного кастомера. От, і він буде заблоканий, поки ми не завершимо той спринт. І ми не можемо, наприклад, працювати над деплойментом того, що ми зробили в цьому спринті, поки він не завершиться, поки ми не зробимо якусь демонстрацію для наших стейкхолдерів. Іноді стейкхолдери вони просто не можуть ждати. Вони не можуть ждати, поки робиться якісь фічі для інших кастомерів в нашому спринті. Вони хочуть це вже. Наступна проблема, яка часто виникає, це раш перед закінченням спринта. Коли в нас залишається 1 день до демо, і в нас ще є якісь таски в спринті заплановані, тому що там запланували під зав'язку, під наше velocity. Починається раш, починають всі бігати, починають швидко там закривати ті таски, додевелопити щось, паблішити, чистити транк, мержити і так далі. В такому раші часто ці таски закриваються не дуже добросовісно, вони мають певні проблеми, вони можуть бути навіть не протестовані. Тобто інколи я зустрічаюся з такою моделлю, що половину тасок, які були в першому тижні спринта, в другій половині протестовують, а те, що задевелопили в другій половині спринта, взагалі не протестовують, а протестовують аж на наступному спринті. І це потім показують на демо. Відповідно, половина того функціоналу взагалі не має ні автомейшн тестів, ні взагалі навіть може менюал не протестовано бути. Можуть якісь артефакти з'являтися на демонстрації. І Scrum говорить, що це повинен бути реліз, який готовий до продакшену, який можна одним бажанням нашого кастомера, наприклад, CEO компанії, який дивиться ту демонстрацію, скаже: «Окей, це ready to release, давайте, я хочу, щоб це було зараз з релізами». От. І тут починають девелопери казати: «Окей, в нас дещо недороблено, в нас деякі таски там мають якісь стаби, в нас не готові скрипти для інсталяції баз даних, для розгортання цього всього, не готові інсталятори. Ми поки що не можемо це юзерам дати, тому що це працює тільки на машині девелопера». Сергій, Так. це Павло Ніколайчук. Слухай, а можна просто запитання? Сорі, що перебив. Ти от говориш про ці проблеми такі на проектах, але при чому тут скрам? Тобто то, що девелопери не встигають свої естімейти, ну, по-моєму, це не проблема скраму. Окей, дивися, простий кейс. Ти маєш запланований спринт з певними тасками по velocity девелоперів. Коли девелопери мають завершувати свої таски? В кінці спринта чи всередині спринта? Дивися, ідеальний скрам по принципу це методологія для створення красивих швидких стартапів, які мають
Quick Time to Market. Якщо ти вже говориш про enterprise продукти, з ними Scrum не працює. І тому сказати, що в нашому, якби на наших проектах десь використовується Scrum, як правило, він не використовується в ідеальному вигляді. На рахунок спринтів двотижневих, ну, Scrum каже, що якби 2 тижні це забагато, краще один. От. При тому він чітко визначає, що velocity тіма не означає, що проект має бути там, от все на базі спринта має бути закрите. Воно Scrum каже, що якби орієнтовно ми набираємо на наступний спринт по velocity з попередніх спринтів. Він не каже, що все має бути закрите. А чому? Знайшли баги, ще щось. І ще одне це ключове питання. В скрамі кажеться, що всі люди можуть замінити один одного. Оце то, що в нас не може. Тобто, грубо кажучи, там QA не може замінити девелопера. Скрам призначений для maturity тімів, в яких всі ролі можуть виконувати всіма якби виконувачами на проєкті. Кожен з тіма бере просто те, що йому подобається, він виконує все, включаючи тестування, там, ну, хто вільний, той і бере. Тобто гол стоїть пошвидше зробити проєкт, його викотити на продакшн, а не там бавитися в ігри, от, як enterprise проєкти бавляться. Тому ти маєш розуміти, що той скрам, який в нас використовується, він не той скрам, про який в ідеальному світі говориться всюди. Я працював з крамом з стартапами і з ентерпрайзами, але завжди є проблема, наприклад, з тестуванням. От навіть коли ти маєш ідеально там однотижневий спринт, припустимо, задевелопили певні сторі. Потім їх треба заінтегрувати якось між собою, написати там юніт-тести і так далі. Це забирає досить багато часу. Часто це завершується аж там, наприклад, в четвер. От, навіть коли ми маємо дуже крутих тестерів, вони дуже часто не встигають опротестувати. І що ми тоді надемо маємо показувати, якщо ми не встигли просто протестувати той функціонал? Наш ви погано поділили. Наверное, слишком много взяли Один на сторі фронт. не має бути довше, ніж один день. Ти маєш кожен день закривати по-своєму, вірніше не по сторі, а по таску. Окей, припустимо, ти закриваєш понеділок, середу, четвер, в п'ятницю закриваєш сторі ввечері. А хто її має тестувати? Її ми В автоматично п'ятницю консюмуємо. день призначений для демо, тому в четвер на вечір в тебе має бути все готове і протестане. Все, що протестане, все, що марканути як перевірене і ready, фактично закрити сторі, от то йде на демо. Все, що інше, воно йде на наступний спринт. Окей, тобто у нас виходить тепер, що девелопери девелопують свої сторі понеділок, вівторок і середу. В четвер їх мають завершити останні сторі, які в середу були задевелопені, завершити тестування тестер. От, в результаті в четвер ми маємо все протестовано і в п'ятницю ми показуємо. І виходить, що четвер і п'ятниця девелопери по суті займаються якимись вже іншими сторами з нового спринта. Якщо ти колись працював з ватерфолом, є поняття код фрізу. От, оце от якраз можна замапити на те, що ти тільки що сказав. Окей, Ну, як воркераунд. але не завжди код фріз підходить, Ну не як не завжди той. підходить? Ти не можеш, якщо в тебе, ну, якщо в тебе треба виконати тестування, яке займає 2 години, і це остання задача, яка має виконатися перед якоюсь іншою дією, та, і девелопери мусять чекати. Знаєш, вони мусять чекати. Знаєш, вони аналізують наступне і роблять інвестігейшн, ще щось. Але це не проблема самого скраму, це проблема якби організації роботи в тімці. А що там з Continuous Delivery? Окей, давайте продовжимо. Є наступний issues, який часто зустрічаюся. Можливо, це не проблема Scrum, але я його зустрічав саме на Scrum проєктах.
це автоматизація тестування. Коли її робити? Наприклад, є проекти, де потрібно виконувати регрешн тестінг, є проекти, на яких не роблять автоматизаційне тестування, тобто регрешн вручну робиться. Відповідно, коли ви робите демо, і ви не зробите регрешн, регрешн може тиждень займати мануальний. Тому той продукт, він в принципі не готовий. Ви не можете презентувати Scrum демо для кастомера, яке не пройшло регрешн, і кастомер не може цей продукт випустити як публічний реліз. І часто додають таку річ, як Stabilization Sprint або подібні речі, які подібно називаються перед випуском релізу публічного, що в принципі не окей по скраму. В скраму говориться чітко, що кожне демо це потенційний реліз, і він повинен бути готовим до релізу. Ми часто і в ентерпрайзі, і в стартапах робимо демо, які не готові до релізу, і це основна проблема, з якою я стикався. Так само часто є проблеми з деплойментом, коли кастомер каже: Окей, давайте деплойте на продакшн. От і тіма стикається з тим, що вони не готові до деплойменту, в них немає всіх скриптів, вони не знають, коли то робити, тому що вони зробили фічі, а інфраструктуру не побудували, як це правильно задеплоїти швидко. І тоді йде, наприклад, там тиждень чи місяць, щоб правильно там зробити інфраструктуру, там підняти або зареквестити on-premise серваки чи клауд, налаштувати правильно. І це дуже сильно б'є по сатісфекшену кастомера. Він очікував того, що реліз буде готовий після демо. Тобто він сказав: Окей, хватить, ви здевелопили MVP, давайте паблічте його, бо в мене вже гроші закінчилися. А вони кажуть, нам треба ще бабло на місяць девелопменту. От, можливо, ніхто з вас з таким не стикався, от я особисто з таким стикався. І наступна проблема це definition of done. Інколи кастомери його міняють, міняють посередині спринта, і ми маємо певну кількість тасок, які вже в done, але на презентації ми їх повинні продемонструвати на певному production environment, який з'явився тільки всередині спринта. От, і в результаті цього зміни definition of done ми змушені кастомеру казати: Окей, ми половину функціоналу демонструємо там, половину там, або нам треба додатковий час, або ми канцелимо спринт, або ще щось таке виникає. От, це ті проблеми, які мені в скрамі не подобаються, і які багатьом людям не подобаються. Зокрема, Мартін Фаулер має книгу по continuous delivery, де описує, як уникнути таких проблем. Може, якісь ще додаткові коментарі на рахунок цього Ну, топіку? Сергій, по своїй практиці я просто це знову Павло. Всі оці питання і проблеми, які ти описав, це зустрічаються на всіх проєктах, і вони зустрічаються зі всіма підходами. Тому що, як правило, ми починаємо виконувати задачі з розрахунком те, що треба зробити на зараз, і те, що треба зробити на потім. Відповідно, весь процес деплойменту, він, як правило, заключається вже коли сам продукт ready to use, або і якимось чином девелопери якось пробують його з якимись кривими, не кривими руками, ногами, чимось задеплоїти кудись потім клієнта. В правильному процесі, якщо ми говоримо з точки зору підходів тестування, то в тебе повинен бути Production environment, staging environment, який аналогічний продакшену, testing environment, QA testing, automation testing, dev testing. І ці всі environment повинні готуватися в розрахунку до певних стандартів перед тим, як аплікація почне розроблятися. І він повинен бути ready to use
починаючи з першого моменту, якби коли девелопер щось зачекіне в source control. Після чого спрацьовує Continuous Integration система, яка аналізує цей код і створює відповідні артефакти, які потім будуть використовуватись на всіх відповідних етапах фактично розробки програмного забезпечення. Далі оці після Continuous Integration. І далі вступає якраз процес робота Continuous Delivery або Continuous Deployment система. От. Окей. Плюс до цього є вже після з останніх років, подивися по Фаулеру, є поняття quality gate'ів, які. Кваліфікейти вже були давно. Так, тільки вони зараз нормально формульовані і описані. Плюс є набір тулстеку, який вміє оперувати даними задачами, вже вливаючись в реліз менеджмент і використовуючи скрам процеси і мемберів, які працюють на цьому Окей. в тімці. Згадав ще один кейс. Часто якраз для розгортання інфраструктури вводять таке поняття, як спринт 0 або передпроектні різні роботи, коли це якраз налаштовують. Є інший кейс, коли кастомер не готовий за то платити, він хоче отримати після першого спринта якусь вже робочу версію. І по суті немає кому цим займатися. І тім або шукає додатково якихось людей, якихось девопсів, які будуть цим займатися в бекграунді, або просто цим не займається, і потім в кінці виникає проблема, що їм треба якраз ті енвайрменти поступово в етапі тестування, бо найбільша проблема в етапі релізу десь знаходити і піднімати. Окей, давайте трохи поговоримо про еволюцію IT і процесів в IT. Спочатку IT-індустрії в нас був ватерфольний процес в основному, і ватерфольна методологія і гейтед процес саме з quality гейтами. Про які згадувалося. І в основному це була двохтаєрна монолітна архітектура, тобто у нас була база даних і якась аплікація, які юзала. В основному це працювало на операційній системі Windows, і це були десктопні аплікації. Приблизно пройшло років з 10, коли сформували Agile Manifest, з'явилася Agile методологія, на основі неї потім з'явився Scrum процес. І в основному зараз більшість аплікацій розроблені з трьохрівневою архітектурою, з базою даних, application сервером і, наприклад, веб-сервером, з хостингом на основі Linux в основному або Windows, і клієнтами є браузери. Це ера інтернету, можна сказати. Останнім часом все більше і більше компаній відходять вже від Agile, такі компанії, як Netflix, наприклад, і Google. Вони почали використовувати Lean Engineering, тому що зараз з'явилися тузи, які дозволяють використовувати Lean Engineering, такий, який він має бути. На основі того з'являється якраз процес Continuous Delivery, про який зараз я буду розказувати, і з'явилися нові архітектурні паттерни, такі як мікросервісна архітектура, хостинг в основному перейшов в клауди, і підтримка клієнтів, саме клієнтів нашого додатку, не зав'язується тільки на десктопі чи на браузері. Тепер ми підтримуємо цілий ряд різних мобільних девайсів, цілий ряд embedded девайсів, і кількість саме клієнтів, які конектяться до нашого, наприклад, SaaS-сервісу, може бути там кілька сотень варіантів клієнтів, які використовують наш сервіс. Плюс це можуть бути клієнти, створені від інших компаній, тому що зараз більшість компаній провайдує свій Public API або SDK, на основі якого ви можете створити свої додатки і використовувати певний SaaS-сервіс. Окей. В інтернеті зараз є багато
дискусій на рахунок того, що таке Continuous Delivery, яким він має бути, як має виглядати наступна методологія, в чому різниця Continuous Delivery і Continuous Deployment. І перед тим, як розказувати про Continuous Delivery, я хотів би нагадати про Lean. Що таке Lean-методологія, згадати Toyota, компанію, яка розробила Lean Manufacturing Process, на основі якого був створений потім, по суті, зовсім недавно Lean Engineering Process. Отже, Lean – це методологія, яка схожа до Agile, але основними принципами цієї методології являється не Agile Manifest, а власні принципи, такі як Waste Elimination, тобто коли Agile за допомогою гнучкості уникає розробки не тих сторі, наприклад, або вчасно канцельнути, наприклад, розробку спринта, тобто ми втрачаємо там всього-то-навсього 2 тижні, а не так, як в Waterfall цілий проєкт. Lean, він заточений на те, щоб взагалі уникнути початку розробки таких сторі, які нам не окей. Наступна річ, яка прийшла з маніфекчерингу, це забезпечення найкращої якості, яка тільки можлива. Третє і найважливіше – це орієнтація ліна, це швидке делівері. Найшвидше, яке тільки може бути. Лін набирає популярності саме зараз, тому що раніше не було таких потужних інструментів, які б забезпечували саме delivery софта. Якщо в маніфекчерингу були вже розроблені механізми для того, щоб швидко в районі, наприклад, 1 року розробити автомобіль і деліверити його, то в софті ці таймслоти мають бути набагато менші. Це має бути дуже швидка розробка MVP першого продукту, плюс дуже швидкі внесення змін в цей продукт. От. Ну і наступне – це Customer Satisfaction. Це, по суті, те, на що і Agile орієнтується. І п'яте – це Continuous Optimization. Lean – це не стандартний процес, який має якісь стандартні артефакти, такі, які є в скрамі, які обов'язково регламентовані, і ви повинні мати якісь конкретні ітерації або конкретні якісь мітинги і так далі. Lean орієнтований на те, що ви постійно переглядаєте ваші вимоги, вимоги бізнесу і вимоги ваших там певної кількості кастомерів, що вони хочуть, і від того вже відштовхуючись, додаєте, віднімаєте якихось мітингів, створюєте нові процеси, нові команди і так далі. Окей. Continuous Delivery – це development процес, який, по суті, схожий до скраму. Він базований на Lean інженірингу. Основна його ціль – це забезпечення швидкої доставки і змін в програмне забезпечення. І основні практики, які якраз для цього використовуються, це повне автомейшн тестування, тому що ви не можете забезпечити швидке делівері високоякісного софта, якщо ви повинні робити мануальне тестування. Ви автоматом додаєте делей на тестування, наприклад, UI, щоб це переклікати, наприклад, повністю регрешн-тестування, це дуже довго. Використовуючи, наприклад, той самий Selenium Grid, ви можете провести це за кілька секунд, ну, не за кілька секунд, а хай скажемо, там за півгодини перетестити на всіх можливих браузерах ваш додаток. Так само з мобільними аплікаціями і іншими видами аплікацій можна це все автоматизувати і деліверити набагато швидше. Наступні речі, які в нас вже є, це Continuous Integration, Continuous Deployment, автоматичне розгортання на стейджинг енвайрменті білдів після кожного коміту. І Continuous Optimization – це оптимізація саме development процесу, додавання автоматизації в різні тулзи, які використовують команди для розробки, і додавання автоматизації тулзів для continuous фідбеків, які потім ми будемо отримувати від кастомерів. Тобто зараз з'явилися
потужні продукти, такі як HD Insights, це софт, який дозволяє проаналізувати, як саме юзери користуються вашим додатком, що вони клікають, і на Azure подивитися цю аналітику. Експертом в використанні Lean Engineering зараз є компанія Blue Metal. Lean Engineering використовується в багатьох компаній, але Blue Metal має групу архітекторів, які дуже детально проробили цю методологію, і вони пропонують таку картинку, яка може чимось схожа до Scrum картинки, де ми мали реліз як спринт. Там двохтижневий чи однотижневий, і менший такий цикл це день, там, де ми мали певні мітинги. Тут вони мають три таких цикла, в кожному з яких ми маємо певні activity. Перший це Continuous Delivery. Можливо, хтось читав книжку Lean Startup. Там чувак дуже просто розказує, як це робити. Але по суті є три основних стадії. Ви білдаєте софт. Наприклад, MVP якусь версію, і забезпечуєте автоматичне тестування, розгортання цієї простої версії. Після того ви не чекаєте якийсь час, поки ви там наберете дуже багато фіч і так далі. Ви на певну групу юзерів даєте доступ до вашого софта, якісь там прев'ю-версія, наприклад. Ви обов'язково повинні мати моніторинг і заімплементований моніторинг і аналітику того, як дійсно юзери використовують ваш додаток і систему фідбеків для того, щоб саме робити waste elimination, тобто дізнатися про те, чи ви рухаєтесь в тому напрямку, чи той беклог, який ви собі думали, насправді потрібен юзерам, чи юзери хочуть щось інше. Тому що часто буває таке, що CEO компанії і менеджмент мають якусь дуже класну ідею, але після того, як вони зробили реліз свого продукту, який вони робили, наприклад, рік, вони вияснюють, що юзерам зовсім не то треба, і вони по-іншому використовують той продукт, і краще б вони зробили інші фічі, тому що, наприклад, половину функціоналу, який був дуже складний, який вони розробили, просто юзерам не потрібні, вони його не використовують. І це потім видно вже на аналітиці. Тому основна ідея це забезпечити швидкий MVP. Чим раніше, тим краще, і швидко провадити ті зміни, які від вас просять юзер. Ну і відповідно використовувати стандартні методи бізнес-аналізу. Не завжди юзери вам ясно скажуть, що вони хочуть, тому що вони самі того не знають, але ви повинні проаналізувати це і зробити певні висновки, що вони хочуть. Для цього є цілий ряд методик, які зараз вже використовуються в тому самому скрамі. Їх так само можна заплатити на Lean Engineering процес. Окей. Таке мовчання, може, питання якісь є на рахунок цієї картинки? Guys? Ні, все окей. Окей. Окей, тоді наступне питання. В когось є ідеї, чому я додав Internet of Things в цю презентацію, яке вона відношення має до девелопмент процесів? Как быстро деплоїть прошивку обновлення на какие-нибудь лампочки или? Так. До того, до Internet of Things, ми мали, наприклад, веб-аплікації. Деплоймент був досить простий, тому що ми мали задеплоїти, наприклад, певну кількість серверів, там просто запаблішити певний пакет з нашим додатком. Це не була велика проблема, тому що зазвичай, коли ми хостимо веб-аплікацію, в нас одна платформа, одна аплікація, ми просто паблішимо там певну кількість інстансів або один інстанс, і потім це скейлиться автоматично на клауді. Коли ми маємо IoT, ми маємо набагато більше проблем. І челенджі, які приніс Internet of Things, це наступні. Те, що ми маємо багато платформ,
Це і Linux-платформи, і Windows-платформи різних варіантів. Це не суто якісь одна версія Linux. Різні девайси, там Raspberry, там їх тисячі зараз є, дякуючи китайцям, ми маємо тисячі різних варіантів девайсів, які ми можемо використовувати. Так само є контролери, які взагалі не мають операційної системи, там є багато своїх нюансів, і ми повинні придумати, як обновляти ці девайси. Отже, в нас додається дуже багато платформ, додається дуже багато девайсів, які мають різний функціонал. Якщо говорити про стандартні девайси, то, наприклад, є зараз дуже велика проблема з мобільними, тому що їх є мільйон варіантів екранів. Якщо з айфонами не така велика проблема, то з андроїдів там реально мільйон варіантів вже є з варіаціями різних резолюшенів скріна, постійно проблеми із DPI-ями і так далі. Тут додаються ще тисячі варіантів різних embedded девайсів, які взагалі скріна не мають і мають різний набір, різні контролери, різні процесори, різний набір підконекчених до них девайсів. Це дуже сильно ускладнює процес делівері якоїсь прошивки на ті девайси, або взагалі там апдейту, якщо там з мобільними девайсами не все так складно, тому що є стори, то для embedded девайсів ніяких сторів немає, і схему делівері треба придумувати самому. Наступна проблема – це connectivity. Зараз є практично всюди інтернет, але цей інтернет різний. Це може бути 2G, 3G, там і Wi-Fi і так далі. Це можуть бути enterprise мережі з різними субдоменами, з різним VPN, гейтами і так далі. І це додає додаткової складності в делівері через погані connection. Ми, наприклад, маємо передбачити розгортання обновлення якихось девайсів, які мають, наприклад, connection по Bluetooth, взагалі без можливості підконектитись іншим способом, там по Wi-Fi чи по ще якимось засобам. Наступний челендж – це Big Data. Зараз це дуже критична сфера, тому що кількість даних росте експоненціально. Ми маємо сотні терабайт даних на великих проєктах в клаудах, але кількість девайсів, які зараз є, на даний момент це близько 20 мільярдів connected девайсів, які підключені до інтернету і щось туди відправляють. По планах, по поточному рості кількість IoT-девайсів виросте до 50 мільярдів до 2020 року. Зараз дуже активно виробляються ці девайси, в основному в Китаї, різні стартапи роблять свої девайси. Всі вони конектяться в клауд, і зараз з'являється велика кількість проєктів, які саме вимагають процесінг з цих даних. На даний момент, якщо так подивитися, є стандартні там Hadoop або Hadoop в основному солюшени або майкрософтівські солюшени для Big Data, які дозволяють це хендлити, там використовуючи, наприклад, лямбда архітектуру, коли ми робимо real-time processing і звичайний процесінг даних там на HBase, але в майбутньому цього буде недостатньо. Тобто такі прості солюшени не дозволять захендлити кількість даних, яка виросте, наприклад, в 100 разів порівняно із тим, що ми маємо зараз. Наступний челендж – це security. Зараз в інтернеті є багато відео з хакерами, які ламають різні девайси, які ламають, наприклад, автомобілі, керують їми. Оскільки ми тепер будемо мати не просто там мобільні девайси або веб-сайт, які ми можемо захистити по HTTPS або чимось подібним, і захиститися від там крос-сайт скриптингу і тому подібних речей, ми маємо сотні різних девайсів, які мають різне залізо і взагалі по-різному працюють. І всі ці девайси – це потенційна дирка в нашому софті. Наступна дуже така болюча проблема – це power efficiency.
За останні роки девелопери звикли писати неоптимальний код, який працює класно на потужних девайсах, тому що девелопери мають круті машини з великою кількістю гігабайтів оперативної пам'яті, і навіть не помічається, що софт працює неоптимально. Але коли девайс має 200 кілобайт пам'яті і мікроконтролер 16-бітний, якийсь Arduino, то там навіть неоптимально написаний форм може дуже сильно повпливати на продуктивність і взагалі може дуже сильно потім повпливати на бізнес, якщо в продакшені потім ці девайси просто попадають або повідвалюються, ви не зможете потім до них підконектитись і щось з ними зробити. Може, хтось додасть ще додаткові якісь челенджі, які з'явилися після Internet of Things? Guys? Ребята, у кого-то что-то поменялось на проектах, когда появился Internet of Things? Ні. Нічого не Окей. поміняло. Нас в соцсерві, я так розумію, що мало в кого на проєктах використовуються якісь девайси. От, хоча зараз вже з'являються проекти, заходять проекти з саме Internet of Things, з embedded девайсами різними. І в майбутньому кількість цих проєктів буде рости дуже сильно. От, з плюсів, що є, це дуже круто розвивається ком'юніті. На минулому тижні був хакатон від Microsoft, де вони подарували Raspberry Pi 2 з встановленим Windows IoT Core, на якому можна на .NET програмувати різних девайсів, різні IoT-девайси, різних там роботів. Це, звичайно, не робот, який можна запрограмувати і з ним побавитися, але теж цікава штука. Окей. Наступний топік – це software architecture, як сучасні тренди в IT, той самий IoT і інші аспекти IT повпливали на архітектуру. Зараз дуже популярним топіком в інтернеті по архітектурі є саме мікросервісна архітектура. Мікросервісна архітектура була розроблена на основі SOA-архітектури, і вона вже використовується досить давно, але саме поняття було введено досить недавно. Проекти, розроблені на мікросервісній архітектурі, вже були там в 2009 році. В результаті кількість цих проєктів тільки росла, і потім Мартін Фаулер і інші експерти вирішили просто охарактеризувати правильно цю архітектуру, що вона має в себе включати, і описали цей паттерн. По суті, мікросервісна архітектура – це простий ще один крок в розвитку архітектури для того, щоб ефективніше розділяти певні доменні складові бізнесу на технічні речі, технічні імплементації певних сервісів. Спочатку розвитку IT ми в основному мали десктопні аплікації ще до інтернету, які мали одну код-базу і працювали зазвичай на одному якомусь мейнфреймі, і з цим ніяких проблем не було. Поступово кількість даних росла, і в нас з'явилися бази даних з серверами і клієнтські, легкі або товсті клієнти на інших машинах. У нас з'явилися вже мережі і так далі. От. Потім ми плавно перейшли до багаторівневої архітектури там, з веб-сервером, базою даних і браузером. І мікросервіси – це наступний крок, коли ми дуже велетенську систему розділяємо просто на менші сервіси, які є собою просто імплементацією певного бізнес-функціоналу. Тобто великий бізнес-домен ми розділяємо по баундерів, наприклад, ордери, кастомери і так далі, і тому подібне.
описуємо в конкретних невеличких сервісах, які мають свої дата сториджі, вони ізольовані і до них можуть доступитися по певному API або SDK будь-які девайси або будь-який софт, який хоче використати ці сервіси. Якщо так коротко охарактеризувати, що таке мікросервіси і чим вони відрізняються від SOA, то основна різниця те, що вони менші і вони більш ізольовані. Перший критерій це те, що мікросервіси повинні бути автономні і вони повинні працювати без інших юнітів мережі. Тобто вони мають мати свої депенденсі і мають дуже легко деплоїтися самостійно. Так само не мають бути ізольовані. Якщо ви паблішите нову версію якогось сервісу, ви не повинні обов'язково паблішити інші сервіси. Тобто, у вас, наприклад, є тисяча якихось сервісів різних. Якщо ви паблішите якісь певні сервіси, інші не повинні впасти. Вони мають передбачити якусь версіонування контрактів, і ви повинні переходити більш плавно на нову версію. От з чим часто виникають проблеми. Наступна характеристика це еластичність сервісів. Вони повинні дуже легко скейлитися, мають вони сесію чи не мають сесію. Треба передбачити можливість скейлити їх в availability сетах, наприклад, на Azure чи ресурсних групах певних з великою кількістю інстансів. Тобто, якщо ми маємо якийсь сесійний стан в наших сервісах, то треба передбачити, як ми це потім будемо скейлити, і кожен сервіс, який відповідає за певний бізнес-функціонал, повинен скейлитися окремо. Ми не скейлимо всю систему, ми скейлимо, наприклад, функціонал, який відповідає за ордери. Якщо у нас кастомерів небагато, але кількість ордерів в них досить велика, то ми скейлимо сервіси, які відповідають за ордери, заводимо їх, наприклад, автоматично, там Azure Manager це заводить їх 1000 штук, щоб заменеджити весь трафік, який приходить суто по ордерах. Якщо у нас багато кастомерів, але ордерів вони не часто роблять, то ми маємо заскейлити кастомерські сервіси, а не ордери. В принципі, проста ідея. Наступна характеристика це те, що вони повинні бути highly available, вони повинні самопідніматися, самовідновлюватись, якщо стаються якісь збої в системі. Збої в системі стаються завжди, і чим більше нодів в системі ми маємо в якійсь distributed системі, на клауді, наприклад, якщо ми маємо там, наприклад, 1000 сервісів, то в будь-якому випадку, навіть якщо ми дуже ідеально пишемо, у нас завжди буде щось падати. Можливо, навіть кожен день по пару разів, і ми маємо передбачити, як ця система буде потім відновлюватися і бути доступною завжди. Наступна характеристика це респонсів. Сервіси повинні швидко відповідати на запити і не процесати якісь дані дуже довго. Якщо ми маємо якийсь background processing, це потрібно проробляти якимись окремими системами, які використовуються саме мікросервісами. Тобто це може бути якийсь там Spark кластер, який процесує якийсь великий об'єм даних і вичисляє там щось. Мікросервіс запускає тільки цей процес, надає йому необхідний сценарій і те, що він хоче отримати в результаті, і віддає результат клієнту, який запитав це, з якимось токеном. І потім цей клієнт опитує: окей, дай мені результат, який там виконується, наприклад, через хвилину. От. Так само, як в звичайному програмуванні, там в мобільних, зараз дуже популярне асинхронне програмування для того, щоб UI-ка була жива і відповідала моментально, те саме і з бекендом. Бекенд повинен відповідати на запит моментально. Він не повинен чекати, поки на бекенді щось виконається. Віддали токен, клієнт потім прочекає через певні тайм-аути, чи виконався його запит. Окей.
Наступна характеристика це те, що сервіси повинні бути розумні, вони повинні піднімати ендпойнти і знаходитися автоматично в мережі. Тобто є таке поняття, як регістр мікросервісів, тобто система, яка робить навігацію по мікросервісах і показує, де, на яких машинах чи на якихось докер-контейнерах розгорнуті мікросервіси, як їх стартанути або як їх знайти, як до них підконектитись, які вони мають контракти і так далі. І є інший підхід, це автоматичний діскавері в певних ресурсних групах сусідів, які зараз підняті. Тобто мікросервіс може кинути broadcast message UDP-шний, і інші сервіси дадуть відповідь: окей, ти шукаєш, наприклад, сервіс, який обробляє то-то, я є тут, і там, наприклад, 10 сервісів кинули йому назад відповідь: от ми є тут, в нас такий лот, дай нам то, що ти маєш. Відповідно, коли сервіси якісь падають, вони піднімаються, знову роблять такий броадкастинг і відновлюють структуру мережі, підконекчуються до своїх пірів сусідів. Зараз навіть є певні імплементації торрент-протоколів для ефективної комунікації в таких мережах і знаходження сусідніх нодів. Наступна характеристика, що те саме, що стосується SOA-архітектури, вона повинна бути message-oriented. Тобто такі речі, як стрімінг, якісь з постійним перманентним коннекшеном між сервісами, між мікросервісами, це не окей, тому що це дуже сильно погіршує скалабіліті цих сервісів, вони можуть падати, і тоді є дуже накладно постійно перепідконекчувати оці важкі коннекшени. Тому тільки message-oriented. Наступна характеристика мікросервісів, що трохи відрізняється від SOA, це вони повинні мати публічний API і в деяких випадках навіть SDK для сторонніх компаній, щоб їх потім можна було ефективно реюзнути. По суті, решта відноситься і до SOA, це configurability, простота конфігурації цих сервісів і переналаштування, перенесення їх і так далі, і автоматизація управління. Тобто вони повинні бути готові до розгортання, щоб їх можна було легко помістити, наприклад, в ті самі Docker-контейнери або Windows-контейнери, щоб вони не мали дуже сильно зав'язки на платформ-специфік речі, щоб вони не мали дуже багато депенденсів, які потім важко переносяться. Вони повинні бути зразу задизайнені для правильного тестування і для швидкої дистриб'юції по великій кількості різних енвайронментів. Окей. По мікросервісній архітектурі це, в принципі, все. Тема ця дуже велика, і її охопити одною презентацією нереально. Єдина проблема з мікросервісною архітектурою це те, що вона не може використовуватись на малих проєктах через таку річ, як підготовка саме інфраструктури для мікросервісів. Тобто підготовка, наприклад, тих самих докер-контейнерів, підготовка правильної архітектури, правильної комунікації. Це займає не один тиждень часу, і малі проєкти просто не можуть цього собі дозволити. Тому зараз з'являються певні фреймворки, які дозволяють з коробки використовувати мікросервіси, не розробляючи якийсь свій велосипед. Але це поки що в процесі, і зараз, по суті, немає такого одного єдиного якогось фреймворка, який би дозволив ефективно їх розробляти, так само, як і немає ефективних контейнерів. Ті самі докери, вони мають багато проблем на Windows environment, вони досі ще не дороблені. Так само Windows контейнери, вони досі в стадії прев'ю і мають так само багато констрейнтів в своєму використанні. Наступний топік це Continuous Deployment.
це те, що часто плутається із Continuous Delivery. Continuous Deployment – це саме процес розгортання, а не процес девелопменту. Він включає в себе, по суті, опис пайплайну, як повинен розгортатися solution, і як його швидше доставити до продакшену. От шаблонний приклад того, як зазвичай це робиться, ми маємо певний version control і інтеграцію з Continuous Integration Service, де ми білдаємо наш solution, відповідно, отримуємо фідбек і запускаємо наступну стадію з автоматизованими тестами, тобто integration тести, там UI-ні тести, всі regression тести, всі види тестів, які забезпечують нам якість, плюс це можуть бути якісь інші quality gated, такі як перевірка документації, такі як апруви від різних стейкхолдерів або апруви від якихось експертів по якості і так далі. Після того, як ми отримуємо апруви, в нас автоматично відбувається деплоймент на staging environment або на production, тобто можливо ще додатковий юзер-тестінг на певній юзерній групі, наприклад, на одну там тисячі користувачів, які мають доступ до новішої версії нашого софта. Після збору даних аналітики, якщо все окей і ми не маємо потенційних проблем з цим релізом, ми просто свапаємо стейджинг з продакшеном, і наш софт розгортається на всі ноди, які в нас є. Так, наприклад, робить Facebook. Окей. Приклад пайплайну, наприклад, для мобільних девайсів від Xamarin, це стандартна UI-ні тести для мобільних аплікацій і юніт-тести. І нова версія нашої аплікації, яку ми комітуємо в Version Control, попадає на білд сервер, де виконуються юніт-тести. Після цього збирається і підписується аплікація, по суті, готова для паблішу, яка заливається на Xamarin Test Cloud, де запускається велика кількість різних девайсів, якраз щоб уникнути проблем, які часто бувають з девайсами від різних вендорів, що певні девайси вирізають деякі фічі з Android, і у нас софт може падати, тому що там просто немає тої фічі. Або проблеми якісь з UI-кою. І на Xamarin Test Cloud раниться повністю цикл, повністю всі regression тести і всі UI-ні тести, щоб впевнитися, що наша аплікація правильно працює на тих девайсах, які ми збираємось підтримувати. Після цього ми отримуємо результат з готовим пакеджем і результатами цього тестування, і девелопер вже приймає рішення про те, оновляти цю версію сторі чи не оновляти. Окей. Тепер коротко про бекенд, як правильно контролювати скейлінг на бекенді, які є в нас варіанти. Зазвичай, коли розробляється SaaS solution, ми передбачаємо якусь ізоляцію для наших кастомерів. Тобто у нас є певна кількість кастомерів, і full tolerance системі ми робимо певну ізоляцію і певний скейлінг. От приклад стандартний, ми маємо, наприклад, customer order. В даному випадку ми маємо більше ордерів, тому скейлимо ці мікросервіси, які кожен з них має певний сторіч і має певну свою структуру, своїм API, своєю логікою і так далі. Ми їх заскейлюємо за допомогою віртуальних машин, які можна розгорнути на on-premise або на клауді. Перевага такої ізоляції, такого скейлінгу, в тому, що ми маємо більший контроль над нашими сервісами. Мінус той, що ми додаємо оверхед операційної системи, тобто кожна віртуалка забирає певні ресурси. Останнім часом тут є певні просування від Linux, з'явилися певні дистрибутиви, які мають суто ядро і загальні
загальні компоненти, які дозволяють розробляти мікросервіси із мінімальним оверхедом. Тобто операційна система використовує там около 50-100 МБ оперативної пам'яті і мінімально загружає CPU. І таким чином можна на невеликих нодах розгорнути досить велику кількість інстансів. От так само від Microsoft зараз є прев'ю нано-сервера. Це перша версія Windows сервера з повністю вирізаною UI-кою. На жаль, на Windows Azure поки що не можна спробувати. Зараз в них є тільки Windows Server 2016 Data Center і 2016 Core. Core має частково вирізану UI-ку, але все-таки оверхед, який він додає, це приблизно 400-500 МБ оперативної пам'яті, суто використання операційної системи. Нано-сервер можна розгорнути наразі на Hyper-V. Я в себе пробував розгортати, пробував паблішити з нано-сервером певні сервіси. Оверхед приблизно 100-150 МБ з роллю EIS і .NET 4.6 на нано-сервері під Hyper-V. Це значно краще, ніж було до того, тому що мінімальна нода, яка є на Azure, має всього-навсього 700 МБ оперативної пам'яті. Тобто, коли використовується Windows Server Core, ми автоматом залишаємо собі тільки 200 МБ, чого, в принципі, недостатньо для нормального сервісу. От тепер, коли він вже з'явиться на Azure, це планується приблизно через півроку після релізу Windows Server 2016, версія Nano Server на Azure, яка зможе вам дати приблизно 600 МБ для кожного мінімальної конфігурації сервісу. 600 МБ оперативної пам'яті, що набагато краще і дозволить їх використовувати, тому що до того доводилось створювати дорожчі інстанси з 2 ГБ пам'яті і так далі, щоб отримати хоч якусь надійність від роботи того сервісу, тому що коли зростає юзаж пам'яті, сервіси автоматом починають відвалюватися, і це була досить велика проблема. Це дуже сильно било по бюджету використання віртуальних машин саме на Azure. Наступний варіант – це розгортання готових інстансів веб-аплікацій в різних ресурсних групах на Azure. Тобто Azure і Amazon, вони провайдують готові сервіси, під які ви можете зробити веб-бейст мікросервіси, які мають REST API, і скейлити їх за допомогою тулзів, які дає Cloud Provider. От, це наразі найбільш популярний варіант розробки мікросервісів. От, але в нього є певні мінуси, що ви маєте менший контроль, ви маєте constraint з кастомізацією цих сервісів і з використанням різного стороннього софта. І наступний варіант – це розгортання докер-контейнерів. Докер з'явився досить недавно, це по суті початково Windows-based проект. Наразі він доступний на сервері на Microsoft Azure з використанням технології Windows Containers. Але знову ж таки, для Windows-based систем з докером є дуже багато проблем, і він досі не готовий для реального продакшену з використанням Microsoft Solution різних компонентів. От на презентації тут показаний наступний варіант розгортання. Ми маємо дві віртуальні машини, на одній з яких розгорнуто докер-контейнери з даними кастомера, з певним workflow і так далі, і наступну віртуальну машину з контейнерами, які виконують процесінг ордерів. Мінусами
докер-контейнерів являється гірша ізоляція, ніж віртуальних машин, тому що все-таки ми ранимо наші контейнери на одній віртуальній машині, вони використовують спільну оперативну пам'ять, і вони ізольовані всього-навсього на рівні, по суті, юзерів. Але бенефітом є те, що ми не маємо оверхеду віртуальних машин. Докер-контейнер просто ранить певні наші мікросервіси під різними нейтспейсами, під різними юзерами. От. Окей, ми плавно підійшли до завершення. Книги, які можна почитати по даних темах, це Domain Driven Design. Це досить стара книга, але вона одна з найкращих саме DDD. В ній можна дізнатися, як правильно сепарейтити певний бізнес на певні boundary контексти і виділяти якийсь функціонал правильно, щоб він мав менше залежностей. На основі того потім можна зробити правильні мікросервіси, які не будуть мати цілу кучу залежностей між іншими сервісами, і система буде просто деплоїтись без в майбутньому без наслідків таких, як, наприклад, несумісність контрактів або несумісність на рівні фіч, коли сервіс був замапаний не на якусь бізнес-функцію, а на щось між двома функціями, тобто якийсь такий connection-сервіс, і з такими сервісами дуже багато є проблем. От, по розробці мікросервісів є від Сема Ньюмана книжка дуже класна, є по Ліну і по розробці високо highly scalable систем книжка від Джеса Хамблі Lean Enterprise, і книга, яка не писалася Мартіном Фаулером, але вона, по суті, апрувнута Мартін Фаулером, і її рекламує Мартін Фаулер на своєму блозі. Це, по суті, та людина, яка має авторитет, і якій я довіряю як експерту. Він завжди провадить хороші enterprise практики і хороший експірієнс. Зараз є кілька книг по Continuous Delivery. Я обрав саме цю, тому що і ідеї, які в ній описуються, мені більш сподобалися, ніж компанії, яких я ніколи не чув, які пропонують дуже дивні рішення і не мають єдиного цілісного віжена, яким повинно бути Continuous Delivery. Тому кому цікаво почитати детальніше про Continuous Delivery, читайте саме цю книгу, а не інші. Окей. Тепер коротка question сесія. Можливо, в когось є якісь запитання, побажання, можливо, детальніше послухати про проекти, які робилися саме з Continuous Delivery процесу. Guys? Ну, в принципі, так, у мене десь таке було питання. Які є челенджі? Ну, по-перше, чи був в тебе експірієнс Continuous Delivery проєктів? Що то були за проєкти? Тобто, чи там з нуля ти будував процес, чи там був якийсь процес, ти його мував на Continuous Delivery? І які челенджі у Continuous Delivery процесі є? Перший челендж – це те, що це не пророблений процес, він тільки розвивається. Наразі він використовується в кількох компаніях, таких як Blue Metal, наприклад. Вони мають clear vision, як це правильно робити, і вони стараються ділитися своїми наробками. Enterprise проєктів в SoftServe у нас наразі немає, які чисто використовують такий підхід. Я це використовував на невеличкому стартапі, от, використовуючи Microsoft Solution, саме TFS, з темплейтом, workflow темплейтом на основі Agile 2.0. Там за допомогою workflow конфігурації можна саме правильно налаштувати
процес розробки, плюс те, що подобається в TFS, це те, що він має повністю підтримку Continuous Deployment, тобто Continuous Integration, ранення всіх тестів, збирання інсталяторів, розгортання це все на великій кількості віртуальних машин, там наступні стадії тестів, потім розгортання автоматичне на Azure, на якийсь staging environment. І Microsoft просто дає готовий solution, який дуже легко лягає під цю методологію. Якщо говорити про якісь не Microsoft-based підходи з іншими тулзами, наприклад, TeamCity, то тут я не готовий сказати, тому що потрібно, щоб була інтеграція з енвайрментами. Тобто, якщо TFS дає хорошу інтеграцію з Azure, там в Azure можна залінкатися на source control і автоматично паблішити веб-аплікації, автоматично розгортати, наприклад, іміджі віртуальних машин, паблішити докер-контейнери навіть зараз можна, то з Амазоном я не знаю, як ситуація. Тут є багато ризиків, і наразі я б не рекомендував це використовувати на великих проєктах, які стартують, тому що тут є більше ризиків, ніж бенефітів. От, але цей процес розвивається, і це майбутнє. Колись він буде готовий, колись, можливо, він замінить Scrum, коли він буде мати clear vision і мати підтримку із всіх сторін, з клауд-провайдерів, підтримку тулзів під різні платформи. От, просто зараз це можна використати тільки на стартапах, тому що ті ефорти, які треба потратити, щоб налаштувати цей процес, вони можуть дуже сильно повпливати на enterprise бізнес, і ви це правильно не подасте кастомеру, що вам, наприклад, потрібно певний час, щоб здевелопити інфраструктуру з правильними скриптами і так далі. От, частково це можна закрити, наприклад, девопсами, тобто зараз так і так в основному на проектах використовується continuous deployment. От. Тому якщо на проєкті все одно має бути continuous deployment, все одно будуть девопси, можна поставити правильно процес. Але знову ж таки, для project менеджерів, наприклад, потрібно мати практику в правильному налаштуванні цього процесу, тому що Scrum той самий поставити іноді важко, щоб він нормально працював. Такий новий процес, який досі не пророблений, поставити – це дуже великий ризик. Окей. Добре. Ну, тобто, в принципі, з Enterprise кастомерами, то Continuous Delivery вони ще важко не дійдуть, так? Так, це ще сире. Тобто, по суті, зараз є компанії, які з цим працюють, це Netflix, наприклад, в Google це є. Але це компанії, які мають певні свої потужності, вони інноватори, вони це впроваджують. От, і вони можуть іти на такі ризики, тому що вони знають, як їх правильно обійти, і в них є якийсь свій віжен, як це правильно робити. В нас, як вендора, який розробляє софт для інших кастомерів, ми не можемо їх піддавати ризику тільки тому, що ми хочемо проекспериментувати, якось оптимізнути наші процеси девелопменту. Ми по дефолту будемо використовувати те, що надійно працює. От, а експериментувати можна в стартапах, можна експериментувати компаніям, які продуктові і які мають віжен, як оптимізувати їхні сервіси. Можливо, через кілька років ми будемо мати більш чітке бачення і чіткі процеси, як працювати по continuous delivery. От, для мене
це була класна практика використати його на невеликому стартапі. От, і мені це сподобалося з використанням Microsoft технологій, тому що вони зараз навіть мають рекомендації, як правильно зробити, як правильно трансформувати їхні agile темплейти в TFS, як правильно працювати по continuous delivery, як обновляти staging environment після кожного коміту і як ефективно ранити тести. В них є для цього готова інфраструктура, є, наприклад, варіанти розгортання Selenium грида для того, щоб UI тести заранити паралельно на цілій кучі, наприклад, веб-браузерів із паралелізацією, наприклад, на 1000 віртуальних машин. От, і в них є хороші прайси на це все, тобто вони враховують тільки процесорний час, а не там то, що ви заранили там певну кількість там 1000 віртуальних машин, і вони типу ваші. Ні, вони мають інфраструктуру, де ви можете просто пов'язати ці сервіси, далі раніться інфраструктура якогось іншого клієнта. От, відповідь конкретно, тобто для Enterprise це не готово. Дякую. Хлопці, чи є в когось ще запитання до Сергія? Тоді всім дякую. Дякую за увагу. Добре, дякую тобі, Сергій, за доповідь. Нагадую ще раз, що доповідь.